Архітектура Острозьких. Ця архітектура, в принципі, розповсюджена по Волині далеко не тільки в самому місті Острог, а, в принципі, має свої проявлення і в місті Дубно, і в деяких інших містах. Матеріали з деяких з них я, відповідно, зафіксував, деякі інші, в принципі, ще належить зробити. І так, якщо брати місто Острог, то там, крім замку, ще були і міські стіни, і вежі. І ось, власне, одна з таких будівель, яка нині є музеєм книжної справи. Нині є музеєм книжної справи, а колись була частиною міської фортифікації, як, зокрема, і замок Острозький. І зараз, в принципі, будемо це розглядати і осмисляти. Тому що Острозький і пізніше ці інші споріднені з ними князівські гілки, які, власне, мали як свою власність ці території, ці замки, які одні будували, інші потім переобладнювали ці замки, добудовували, ремонтували. Вони всі більш-менш походили від Рюриковичів, хоча в них були значні династичні зв'язки із П'ястами, із Арпадами, і далеко не тільки з польськими та угорськими династіями, а і з іншими династіями Європи. В принципі, якщо брати навіть з того ж самого Мономаха, в нього були різні шлюби, і був і англійський, і половецький шлюб, і відповідно це також накладало певні відбитки на подальших князів. Але Острозьких взагалі історія часто називає некоронованими королями Русі України. Ну і в принципі це найпотужніший рід, який довгий час за часів Речі Посполитої і впливав на політику і взагалі на життя всієї Речі Посполитої. І в першу чергу опікувався саме землями Русі України. Бо Русь – це саме Україна в вузькому, в ісконному, власному смислі цього слова. Як Рим – це, власне, Рим, але Рим в розширеному смислі – це всі володіння Римської імперії. Так, власне, і імперія Русі в вузькому смислі – це території України, в широкому смислі це величезна імперія, яка простягалася від Карпат до Каспію, від Причорномор'я до територій фінів, карелів і так далі. І Балти, і кавказькі, прикавказькі, прикаспійські племена платили Русі данину, і в цій чи іншій мірі деякі з них, зокрема всім відомі печеніги й половці, але не тільки печеніги й половці, а ще й касоги, яких заспокоював Мстислав, ще й ці ж самі вятичі і багато інших, вони в певні історичні етапи повставали проти Русі, не хотіли Русі підкорятись. В інші історичні етапи і ці ж самі печеніги разом з угорцями були в війську князя Святослава. Так, поки одні печеніги були в війську князя Святослава, інші проти нього повстали і брали в облогу Київ. Ну що ж, такі були справи в ці часи. В принципі, для нас половці і печеніги, як військові федерати Русі, є подобою до тих же готів, які були федератами Риму. І так само, як федерати Риму не були єдиним якимось масивом, і бувало так, що частина готів воює в складі римського війська проти іншої частини готів, яка воює в складі слов'янського якогось гунського війська, яке, власне, йде атакувати Римську імперію. Так що було всяке. Але за тих же часів готів в Києві було готське місто, готське представництво, був Донпарштат. Донпарштат – це те, як звали, власне, готське поселення в Києві. І в деяких джерелах навіть весь Київ так звали на честь того готського поселення, яке за часів Германаріха після вбивства князя Буса було головуючим, власне, над всім київським амфікціонієм. Зараз я показував і показую кадри близь Острозького замку музею і звертаю вашу увагу на перепад висот. Тобто, якщо казати простіше, замок знаходиться на холмі. І тут поруч є і інші холми. Зараз я знаходжусь на холмі, на якому не знаходиться зараз нічого, крім деяких пам'ятних споруд. Зокрема, і пам'ятник Тараса Григоровича Шевченка. Хоча в давнину тут також могли розміщатись і фортифікаційні споруди, чи якісь вежі, з яких відбувався нагляд, чи ще щось. І є сусідній пагорб, сусідній холм, на якому знаходиться церковна споруда. І якщо отак навіть взяти Острозький замок, то сам замок знаходиться щонайменше близько 4 холмів. На одному знаходиться замок, на іншому пам'ятник Тарасу Григоровичу, на іншому християнська церковна споруда, на іншому зараз проживають просто люди. Хоча й не виключено, що і раніше там також щось могло бути цікаве. І от, власне, за таким принципом був збудований і давній Київ. Єдине, що там холми, як правило, були побільші, і от кожний з таких холмів був собі невеличким містечком. Невеличким містечком кожний з холмів мав свою назву, мав своє населення, свою історію, але разом вони об'єднувалися в Хольмгард, чи Київ, чи Азагарій, як його ще звали. Також на честь одного з таких містечок в складі київського амфікціонію. Амфікціоній – це грецький термін, який відповідає за значенням, коли навколо якогось давнього поселення чи навколо якогось храму групується ряд інших храмів, поселень чи храмів і поселень. І от, власне, таким був Київ. І за прикладом Києва такими були первинні осередки князів в інших населених пунктах. В Острозі, в Пересопниці і в ряді інших випадків. Коли спочатку освоюється основний якийсь холм, на ньому будується основний замок, далі освоюється сусідній, і далі це все розповсюджується достатньо розгалужено. Аж до Градзя, як за прикладом Києва. Деякі Градзя не виростали настільки потужною, як виріс Київ. Це якби не обов'язково. Це залежить від багатьох обставин. Київ ще знаходився на Дніпрі, Київ з часом став переходити і на лівий берег, так що там окрема дуже цікава історія. Зараз же, власне, про Острозький замок. І Острозький замок також достатньо давній. В самому музеї в цьому замку будуть плани фортифікаційних споруд на місці Острозького замку ще за часів Київської Русі. Є і літописні згадки перших віків Русі. Тобто, по суті справи, Острозький острог, Острозькі перші якісь укріплення, вони старші за найстарші споруди Москви. Більше того, на території Києва, Київщини хрести знаходять ще з часів до офіційного хрещення. тому що задовго до офіційного хрещення на наші території і християнство проникало, і різні християнські течії тут мали своє місце. А от на територію майбутньої Московії проникали тільки ісламські течії з Волзької Булгарії. Тому що в свій час, ще перед хрещенням Русі, булгарський князь Альмуш прийняв іслам. Він за це розсварився зі своїм сином Арпадом, який відвів своїх підданих на територію нинішньої Угорщини. Але так чи інакше, Альмуш далі розповсюдив ісламські впливи і на територію підвладної йому Суждалі. І, власне, термін «сужда» походить також від ісламської культової термінології. Є теорії, що і Москва походить не від, не знаю, якогось поєднання квакаючого болота з жабами та москітів, не від Мошкви, не від ще чогось, а є теорія, що це також ісламський термін, який відображає, власне, місце, також ісламське культове місце, по суті справи. Аналог слова «мечеть» на деяких діалектах. Можливо. Але в той час, як от на цій території розповсюджувався іслам, потім, звісно, з Русі туди прийшло і християнство, потім туди перетащили і київського митрополита. Це все було, але це було набагато пізніше. А первинно там то вони приймали іслам, то приймали християнство, в них залишались якісь їхні язичницькі вірування. В той час, як на території Русі України будували замки, за часів Данили Галицького, нашого князя, нашого короля, припинили переслідування, власне, за релігійними якимись переконаннями. І з часів Данили офіційно на Русі ті, хто сповідували ведичне віровчення, могли його відкрито сповідувати, головне нікому не нав'язувати. І християни, як східного, так і католицького обрядів, також зобов'язувались не нав'язувати своє вчення. В принципі, доступ католиків до Русі – це одна з тих умов, на яких Папа Римський коронував Данилу Романовича. І так започаткувалось королівство Русь і королівська династія, власне, Русі України. В Московії такого не було. А ці істоти, яких московити називають своїми царями, можливо, вони якось вважають, що вони успадкували царський титул від того, що вони знищили Золоту Орду і, по суті, перезібрали її навколо Москви. Можливо, таким чином вони від Золотої Орди успадкували і царський титул. Але, як правило, в цивілізованому світі все ж таки такі титули чи успадковувались, чи передавались. І просто так, вбивши попереднього царя, стати новим царем, все ж таки не можна було. В противному випадку будь-який царський раб, будь-який там незрозуміло хто, старався би вбити царя і стати новим царем. Це був би жах. Так що московити тим, що вони знищили Золоту Орду, теоретично той ніяк не легітимізували своїх прав на ординський царський титул. Так і, в принципі, царський титул самих ординських царів – це також під великим питанням. Є теоретичне свідчення, що, в принципі, це ж Орда прийшла в ці часи, коли Візантія потерпала від хрестоносців з одної сторони і від мусульман з іншої сторони. І, в принципі, для Візантії Орда була надією. Для Візантії, якщо для Русі Орда була, в принципі, погибеллю, то для Візантії Орда була надією. І от, в принципі, візантійські царі, візантійські останні імператори, ну, передостанні ще добре, є вірогідність, що передали частину царських титулів, а ще й Орді. Ну і таким чином, начебто, московити щось там від когось успадкували. Але все воно химерне, все воно дуже підтасоване, все воно дуже викривлене, тому що московити люблять всі справжні документи знищувати, всю справжню історію знищувати, а замість неї плодити лише фейки. От зверніть увагу, в принципі, в якому стані зараз Острозький замок, а в якому стані, наприклад, московицький Кремль. Хоча їхній Кремль значною мірою це є новоділ, який зроблений відносно недавно, а Острозький замок своєю історією сягає в глибини історії Русі. І, в принципі, було б непогано відновити не тільки внутрішні складові цієї вежі, а було б непогано відновити і ту вежу, яка взагалі не збереглась, і замість цього парканчику, який нині існує, збудувати реальні стіни, щоб було відтворення, щоб люди, приходячи, діти, приходячи в такі місця, вони могли безпосередньо побачити якби давнину, безпосередньо торкнутися давнини. Не руїн давнини, а саме духу давнини, а саме того, як це було. Щоб вони могли постояти біля тих же бойниць, подивитися з них, щоб вони могли приблизно уявити, як там, де могли стояти лучники, де могли стояти гармати, щоб вони проникалися цим духом необхідності захисту Русі України, який, в принципі, то проявляється на протязі віків. Бо яка тільки зараза не пробувала Русь Україну знищити. І, в принципі, відновлення цих стін, відновлення цих замків, повноцінне відновлення, могло б бути символом відновлення, в принципі, повністю нашої самобутності, повністю нашої державності і повністю святої величі історії буття Русі України, історії буття від Скиції, ще раніше від Трипілля, від кімерійських часів, через Сармацію, через часи черняхівської культури, коли тут процвітала Антська держава, через часи Аорської династії, яка, в принципі, і створила Антську державу, через часи Роксоланської династії, яка створила імперію гунів, які в свою час погромили навіть Рим і звалися Хонором Генус, тобто славний народ. Через всі ці часи проходить червона нитка буття історії, духу Русі України. І якщо б це все люди знали, вони б по-іншому ставились до своєї спадщини. А так, в нас як такої нема пропаганди, в нас як такої навіть, ну, не те, що не на повну, а навіть і на 10% в нас не використовується розуміння нашої історії для того, щоб, власне, вибудовувати незалежність нашого світогляду. Бо московити на протязі століть це все пригнічували. Московити на протязі століть пробували нав'язати, що спадщина Русі з чогось то таки, з чого, навіть вони це внятно пояснити не можуть. Але з чогось вони вигадали, що спадщина Русі – це їх спадщина. Як, чому? Ну, знову ж таки, навіть вони не знають чому. Але вони це вигадали, тому що їм хочеться. Ну і що, що вони не знають? Ну і що, що навіть вони розуміють, що це неправда. Але їм хочеться, і вони це вигадують. І вони це нав'язують. Наші же якось, ну, на жаль, не настільки люди обізнані в своїй власній історії. Я заходжу до цих музеїв і бачу, що, в принципі, інтересу до музеїв дуже мало. Інколи навіть працівники музеїв дивуються, що людина просто витрачає свій час на те, щоб ходити в них, щось оглядати, щось в них питати. Вони там питають, це ви для наукового якогось твору, це ви там для того, для сього. Я кажу, а що, для вас просто люди не заходять, просто не цікавляться? Вони кажуть, та ні, якби. Особливо такий час. Я розумію, що такий час. Я розумію, що зараз дуже важливі і дійсно історичні часи. Але значною мірою історична важливість цих часів також обумовлена тим, що відбувалось раніше. І, в принципі, от ці ж московити, вони багато чого підробили, вони багато чого сфальшували. І на основі цього вони нав'язують нам зараз ідею того, що нас там начебто не було колись. І вони кажуть, вас там не було, наприклад, як держави в 19 столітті. Вас і не має бути зараз. І, в принципі, люди, які не знають свою історію, що вони московитам на це скажуть? А нічого. А якщо знати свою історію, то можна сказати, вони там скажуть, що нас Ленін вигадав. А їм можна відповісти, який Ленін? Ви що, забули, що коли Російська імперія пала, Росія пішла в громадянську війну, там білі з червоними, оце от все. А Україна створила фактично 3 версії своєї державності. 2 з них потім остаточно з'єднались. Ну і ще 2 мали доєднатись, але там не все добре виходило. Маю на увазі УНР, Українська Народна Республіка, ЗУНР, Західна Українська Народна Республіка, Кубанська Українська Народна Республіка та Підкарпатська Русь-Україна. Це 4 держави, які сформувала Україна на початку ХХ століття. Якщо брати теж ХІХ століття, то козаки так чи інакше шукали спосіб, як їм позбутися московицького гніту. Але на той час, на жаль, не могли. Бо і суспільного консенсусу на цей рахунок не було, і московити все зробили, щоб його не було, тим, що вони інкорпоровували нашу еліту в свою еліту, і таким чином не було кому проти кого повставати. Бо еліта схрестилася, і якби, що їй самі проти себе повставати, чи як. Пізніше вже все переформатувалось, і Україна відродила свою незалежність. Але раніше була козацька держава, залишки, рудименти якої потім ще довго зберігались, навіть не дивлячись на те, що московити її поглинули. Більше того, певний час після Хмельницького Україна також фактично складалася з кількох держав. Маю на увазі лівобережний гетьманський уряд, правобережний гетьманський уряд і окремо військо Запорізьке, бо військо Запорізьке взагалі нікому не підкорялось. Лівобережжя номінально, а в деяких випадках і дійсно підкорялось Московії, правобережжя підкорялось Речі Посполитій. Якийсь час існувала навіть так звана ханська Україна, тобто частина українських земель, де існувала і власна еліта і так далі, яка була в зв'язках саме з Кримським ханством та, власне, Османською імперією. Тобто варіацій української державності завжди було багато. І якщо брати ту ж саму Францію, яка довгі століття була розбита на кучу часто ворогуючих князівств, часто ворогуючих всяких формувань, брати ту ж саму Московію, так, в Московії в деякий історичний період московити, от саме з Московії, всіх своїх конкурентів забили, загеноцидили і залишились єдиними і неповторними. Але там також були внутрішні чвари, і двірцеві перевороти, і всякі повстання незрозуміло кого, і незрозуміло, що під цими повстаннями насправді приховується. Тобто до московської державності набагато більше питань, ніж до української насправді. І знання своєї історії, воно якраз також є зброєю, щоб скористатись якою нам не треба чекати ленд-лізу, нам не треба нічого чекати. Це зброя, яка є у нас, яку просто треба осмислити, зрозуміти і далі використовувати. Ідеологічно, по-перше, для того, щоб самим бути впевненими, щоб якихось своїх знайомих налаштовувати в правильну сторону, щоб розбивати московицьку всяку кривду, яку московити розповсюджують. Ну і щоб навіть, як деякі наші блогери, пробувати московитам пояснити, що, певний час їх територія була під владою Русі, України. Тобто вони були нашими підданими. Потім ми були підданими, умовно кажучи, їхньої Московії. Добре, було таке. Ну і що далі? Ще до цього їхня Московія була підданою Волзької Булгарії, а Булгарія була підданою хазарського каганату. Доки, власне, наш князь Святослав той хазарський каганат не ліквідував. А якийсь час і Київ був підданим хазарського каганату. Ну і що? Це історія. Якщо сильно так лізти в історію і дивитися в Європі чого тільки не було. Була імперія Олександра Македонського, були володіння кельтів, була Римська імперія, були володіння франкських держав, готські держави, імперія Атили, потім Франкська імперія, потім вже Німецька імперія, Візантійська імперія, Австро-Угорська імперія, Іспанська імперія. Це зараз і Франції треба пересварити з Німеччиною, Німеччині з усіма і так далі. Це ні до чого хорошого не призводить, якщо починати отак, як московити, казати, що колись в якийсь невеличкий проміжок часу вони нами, нашими предками, нашими територіями володіли, значить вони тепер знову нами мають володіти. Крім того, якщо далі піти за московицькою логікою, добре, скажімо так, 19 століття, навіть хай буде 18, вони володіли нашими територіями, ми були їх підданими, було таке, хто ж сперечається. Хоча, знову ж таки, західні області не всі були, але це, хай вважають, що було. Але за часів Русі вони були нашими підданими. Значить, якщо вони за історичну достовірність, якщо вони за те, щоб відродити Русь, от якою вона була, Київська Русь, то їм треба скласти зброю і, власне, дочекатися, коли і попросити ще, як колись новгородці просили, щоб Київ і Рюрик, який вже правив в Києві, прийшов і також правив Новгородом. І потім вони просили, щоб Святослав одного з синів дав, який буде правити Новгородом. І потім вони дуже так ставились цікаво до Ярослава за те, що він дав їм певні надії, що він буде ними правити і допомагати їм. Московити хочуть себе пов'язати з Новгородом? Хай буде. Значить, вони тоді, за прикладом Новгорода, мають просити наших нинішніх правителів, мають просити Русь Україну, щоб ми привели в порядок їхню Російську Федерацію. І якщо в нас знайдуться люди, які чи простять їм, чи з безпричинної милості підуть приводити їх в порядок, то історія може якось відтворитися в цій чи іншій версії. Бо це буде, в принципі, відтворення автентичної історії. Бо довгі століття Суждальщина до Андрія Боголюбського, Суждальщина була данником, була підданими територіями саме відносно Русі України. А після Андрія Боголюбського в Суждальщині почалась громадянська війна між Калитичами та, власне, Всеволодовичами, які походили від брата Боголюбського. І фактично це йшла громадянська війна між ідеєю Суждальщини як власності Русі і Суждальщини як васальних територій по відношенню до Волзької Булгарії. Волзька Булгарія підтримувала Калитичів, а князі Русі України підтримували в деяких випадках Всеволода і Всеволодовичів за те, щоб ці могли навести там порядок. А коли прийшли вже ординці, ординці по документах чисто подивилися, що якщо Олександр Невський має більш-менш вміняємі права на цій території, то значить він і має бути там головним, а що собі там надумали калитичі, це ординців не цікавить. Таке було рішення на початках, але потім саме калитичі під Орду дуже сильно прогнулися, і потім навіть Орду настроїли в свою сторону, і потім Орда саме допомогла калитичам повністю підмяти під себе всю Суждальщину, все Залісся, і, власне, так калитичі, тобто спочатку ще Кучковичі, перетворилися в династію Калитичів, яка так називали за іменем Івана Калити, який був першим з Кучковичів, хто, по суті, став великим князем тої території. Так що там Рюриковичі на тому то й закінчились. В нас же Рюриковичі продовжували існувати і як королівська династія, що походила від Данила Романовича, і як королівська князівська династія Гедеміновичів, і потім від неї ще відгалузилась династія Ягелонів, які стали польськими королями. А в нас були і Острозькі, і всякі інші також династії, Ольгердовичі ці ж самі, які вважалися меншими династіями, але по суті генетично та ідеологічно були такими самими Рюриковичами, як і Ягелони та Гедеміновичі. Тобто в нас Рюриковичі нікуди не зникали, вони залишились і сформували, власне, шляхту Речі Посполитої. І потім частина цієї шляхти Речі Посполитої, цих князів, які от будували такі замки. Ці ж замки потрібні були не тільки і не стільки для розкішного життя самих князів, а в першу чергу для оборони території і для захисту населення, і для захисту духовних надбань. Бо в центрі таких замків знаходилися культові споруди, знаходились бібліотеки, і, по-перше, якась частина міського населення могла певний час сховатися в такому замку і перечекати, поки ворог напав. Ну і далі з цього замку, власне, виходячи і того ворога добиваючи, князі могли таким чином захистити взагалі всю територію від ворога. Це те, що будували Острозькі, це те, що будували інші князівські династії, для того, щоб захистити Русь Україну від всяких ворогів, яких завжди дійсно багато було всяких негідників, бажаючих нашкодити Русі Україні. Русь – це, власне, термін, який первинно належав саме Україні, І, в принципі, це підтверджено навіть московицькими істориками і дослідниками, і славнозвісним Борисом Рибаковим, і Данілєвським, і всякими іншими. Можете самі погуглити по запитах «Русь» в вузькому смислі цього слова. Тобто Русь, по суті справи, в власному смислі цього слова. Коли мається на увазі сама Русь, тобто метрополія, тобто столиця, столичний регіон, а не території, які піддані вже і так чи інакше завойовані, приєднані, які добровільно приєднали ще якось до імперії Русі. І термін «Русь» стосується саме території України. Тому, власне, в нас і багато всяких висловів, і наших князів, і якихось культурних діячів, які називали себе русинами, в деяких випадках вони називались руськими, але малася на увазі їх приналежність до Русі, а не до Росії. Справа в тім, що ті ж самі росіяни себе ні русинами, ні руськими довгі століття не називали. Спочатку в Задонщині вони звуться Ордою Заліською. Раніше вони в наших літописах звали суждальцями. Далі вони стали зватись московитами. І так на протязі довгих 14-17 століть вони звались московитами у всіх західних джерелах. Ніхто в здравому глузді не називав їх руськими, русинами чи ще щось таке. Єдине, що могли сказати, що вони притримуються руської віри, чи говорять руською мовою, чи слов'янською мовою. В цьому також інколи відбувається плутанина, але малось на увазі, що еліта отої Суждальщини, вона хрещена і навчена від, власне, Київської митрополії, тобто вона хрещена священиками з Києва, і вони там використовують в документації, в ці часи, коли вони вже не використовували уйгурицю ординську, вони використовували церковнослов'янське письмо. І діалект, який на початках був помісю церковнослов'янського та українського. Від того в московицькій мові й донині збереглась велика кількість українізмів, тобто слів і всяких виразів, які на російській мові не мають ні своїх початків, ні своїх кінців, але мають свої витоки саме з української мови. В російській мові є і залишки, рудименти звального відмінку, називного відмінку. Наприклад, коли вони самі до себе звертаються, вони звертаються «Ванька» або «Ваня», «Іван», «Петька», ну чи ще якось так. Але вони не звертаються «Іване», «Петро», «Василю», таких у них звернень нема. Щоб звернутися одне до одного, вони промовляють просто повну версію чи якусь версію імені, власне, до того, до кого вони звертаються. Ну, інколи також якісь родинні чи інші слова. Але в них є три випадки, коли вони застосовують рудименти називного відмінку. Це, власне, коли вони звертаються до батька, і в них це збереглось в першу чергу в церковній лексиці, не в звичайній. Бо в звичайній росіянин скаже «Отець! Отець! Отець мій родной!» Але в церковному розумінні він скаже «Отче! Отче, простите мені гріхи! Отче наш, сущий на небесах!» Не «Отец наш, живущий на небесах», или на небесах, или где живет их отец, это один чорт знає, де він живе, їх батько, але так чи інакше. Але вони кажуть Отче наш. І також вони звертаються до князя, до царя, і також вони звертаються до Бога, Боже. Це, власне, тому, що первинно саме державна та церковна лексика в них походила з Русі, з України. І багато слів якесь там споза ранку. У нас є вираз там, наприклад, за чимось чи поза чимось, тобто далі, ніж за. В російській мові немає такого, як поза хатою, поза там, тином, поза домом, поза вежею. В нашій мові таке є. Але в них є рудимент цього, як «с поза ранку», тобто з тих часів, які передували ранку. І в них навіть самого слова «ранок» немає. Але от слово «споза ранку», воно в них певний час було. Зараз воно вже вважається архаїчним і невживаним, але якийсь час воно в них в літературі існувало. В них велика кількість слів, виразів, в першу чергу саме державницької та церковної тематики, яка походила, власне, з Русі України. Це частина нашої історії, це частина нашої культурно-історичної спадщини, незнання якої фактично дало можливість московитам встятися в мозги частині нашого населення і в Криму, і в Донецькій, і Луганській області, і одних приспати тими нечистотами, які були влиті їм в мозги, а деяких навіть використовувати як своїх ідеологічних прибічників, як тих людей, які замість того, щоб втравити якогось там цього ж самого Гіркіна, вони навіть ще йому співчували і ще якось допомагали і існували, власне, в цій системі, і стали основою тої системи, яка, власне, була збудована з Московщини в Донецькій і Луганській області. Якби всі жителі тих областей добре знали, що вони є українцями, вони проживають на ісконних українських землях. Українська культура давніша, українська культура первинніша, українська культура чистіша і, власне, реальніша за московицьку. Тому що у нас є такі замки, тому що у нас є наші старовинні книги, тому що Київ – це мати міст Русі України. Це не мати міст Суждальщини чи Залісся. Київ був метрополією, тобто столицею імперії Русь. І, власне, це наша історія, але вони цю історію привласнюють. Вони відзначають тисячоліття хрещення Русі. Яке тисячоліття? З якого такого переляку? Перший кам'яний християнський храм в Московській області, збудований чи безпосередньо за наказом, чи за тої чи іншої участі, ханом Батиєм, по суті, справи. І в першому кам'яному храмі Московської області довгий час зберігався, власне, камінь з відзнакою хана Батия, з гербом хана Батия, що позначало, що він цю територію благословив, він цю територію кришує, і ніхто не має тому храму шкодити. Це перший історично, документально засвідчений кам'яний християнський храм на території Московської області. Про це знають російські історики, про це знають російські альтернативні історики, про це знають навіть ці росіяни, які, в принципі, хоч трохи цікавляться своєю історією. Тобто їх хрестив не Володимир, їх хрестив навіть не Юрій Довголорукий, не Андрій Боголюбський. Взагалі, деякі росіяни хочуть сказати, що він Боголюбський, тому що він Бога любив. Насправді ж справа в тім, що він жив в місці, яке звалось Боголюбово, фактично село, яке він також розбудовував як свою столицю, яке було набагато нікчемнішим за будь-яке з тодішніх сіл фактично Русі України. Воно не мало ні таких фортифікаційних споруд, як Острог, ще за часів Русі. Але так чи інакше. І от Боголюбський жив в Боголюбові, за це і стали його так звати. Так, начебто, Боголюбський був християнином, хоча він по матері був половцем, а по батькові він був наполовину половцем. Бо і його батько походив від половецької матері, і він походив від половецької матері, тому навіть російська московицька реконструкція зовнішності Андрія Боголюбського, самі можете погуглити, як він виглядав, він більше схожий на татаро-монголина, ніж, власне, на русина-українця, ніж на слов'янина. Ну от, він, якби, начебто ще до культури Русі мав якесь відношення. Хай і не стільки генетичне, скільки культурне. А от далі, там же все було погано. Далі Кучковичі, повстання, відродилося їх місцеве язичництво, знов поплив туди іслам. І там ще потім, після хана Узбека, золотоординського хана, який прийняв іслам, там буде третя хвиля ісламізації Московщини. В нас же такого не було. В нас є деякі клади, в яких знаходяться арабські монети, але їх знаходять і до території, власне, Скандинавії. І коли Володимир почав карбувати свої монети, то на своїх монетах він не поміщав написи «Аллах Акбар» чи щось таке. Він не писав сури з Корану на своїх обладунках. Є зображення Володимира, я це розбираю в відео по коронах Русі України. Володимир мав корону аналогічно до корони візантійського імператора. І ще через династійний шлюб з сестрою візантійського імператора Володимир таким чином підкреслював свою рівність за правами, за статусом до візантійського імператора. В них же була лише жалюгідна пародія на їхніх господарів спочатку з Волзької Булгарії та Хазарії, потім з Русі України, а потім з Золотої Орди. І от, власне, під Золотою Ордою Московщина, як центр збору данини з тих територій Русі, які ввійшли до складу Золотої Орди, тобто з Суждальщини. Ну і, в принципі, Золота Орда віддала їм і Новгородщину. Особливо ще тому, що Русь ніяк не мала сил на той час протистояти Орді і не могла якось сказати, що ми не дамо їм Новгородщину на поругання. Не змогли ми, на жаль, тоді так зробити. Ну і Орда віддала Новгородщину на поругання московитам. Чим московити скористалися. Але, осмисляючи це все, поки можете оглядати макет реконструкцію Острога як міста. Прошу звернути увагу на міські стіни. Як бачите, тут був замок, як в малому смислі. Була ще частина, окремлена стінами. І взагалі все місто також разом, також було окремлене стінами. Тобто, фактично, якби реконструювати ці стіни, то Острозький Кремль був би набагато більшим, набагато потужнішим за всі кремлі, які існують на Московщині. Але у нас це не відбудували, у нас там вже сучасна всяка забудова. Московити ж собі в 18-19 столітті збудували Кремль і от хизуються тим, що в них давність історії. Замки, кремлі, всякі фортеці, вежі. Цим всім, в принципі, була повна Європа. Але в Європі, зокрема в Україні, деякі споруди збереглись, а там, де не зберігалось, то вже відбувалась забудова сучасних якихось житлових і інших кварталів. І в багатьох випадках навіть немає можливості зараз повністю відбудувати міські стіни, навіть якщо захотіти це зробити. Московити ж зробили собі псевдоісторичний Діснейленд Московський Кремль і хизуються тим, що в них історія. Тупо, безсмислено, безпідставно, але, власне, з такої тупості, з такої безпідставності часто виростають їхні претензії на володіння територіями, на володіння спадщиною спочатку Орди, потім Русі, а їхній Петро І взагалі хотів проголосити себе слав'яно-греческим імператором. Ну і, власне, Катерина II також лілеяла надії на те, що вдасться все ж таки їй якось захопити протоку Босфори Дарданели, щоб зробити вихід Московщині в Середземне море для міжнародної торгівлі і для подальшої військової експансії, для того, щоб підмяти під себе і території, власне, колишньої Візантії, вигадуючи казки про якусь там спадщину, про шапки Мономаха, про Зою Паліолог. Якщо ж взяти історію, то Зоя Паліолог не була імператрицею Візантії. На той час, коли Зоя Паліолог стала дружиною московицького царя, тоді ще просто князька, і то псевдокнязька, узурпатора, на той час родичі Зої Паліолог вже були ніким, і вони вже не володіли Візантійською імперією. Єдине невеличке територіальне формування, яке у них певний час було, звалося деспотатом. Тобто, якщо московицькі лідери і успадкували від Візантії якийсь титул, то вони мають називатися не царями, не імператорами, а деспотами. Тому що, якщо вони успадкували візантійський титул через Зою Паліолог, то мали успадкувати саме актуальний на її час титул її родичів. І якщо ці були деспотами, і в них була держава, що звалась деспотатом, значить єдине, що московити могли там успадкувати, це титул деспотів. От таке, в принципі, цікаве знання історії, якщо її знати, якщо її правильно розуміти, то за її допомогою можна і відстояти своє, і розбити всякі брехні, всякі кривди, які вигадують проти нас множество ворогів.